скажешь нам все, что знаешь. Та хрена я вам щось скажу, мазефа! Катуйте хоч весь дов, бо день, це його лише вибісить. А я навпаки розкажу вам усе. Що, реально? Майкл Брайс намагався здихати із свого минулого. Вам краще не охороняти. Повторюйте за мною, позбутись роботи. Бутись роботи. Але згодом його повернули. Швидше! Господи! Захистити ось цього допоголового дружину. Що він нафіг тут робить? Я сказав, будь-кого, крім Майкла Брайса. Здається, це вимовляється як «дякую». Через 4 дні вся Європа згорить. Вони планують повномасштабну кібератаку. Тільки не облажайтесь. Ось тут ми реально облажаємось. Я обіцяв лікарю ніякої роботи охоронцем. Тільки не зараз усередитись. Тримаю. Саме так, я ж тут. Чому не облизатись? Може, краще все ж пригальмувати? Ти мусиш нас захистити. Ми хочемо народити бейбіка. Господи, помилуй наші душі. Повторюй за мною. Я без ліцензії. Я без ліцензії. І це жахливо. Голосніше. Я без ліцензії! Іду її в сраку! Нам потрібна зброя, потрібні човни і потрібні вони. Готові притертися дубами? Чого? Щось не те ляпнув. Не удвох. З нами. Знову ляпнув не те. Тепер зробимо, що мусимо, і надеремо їхні зади. Я буду хорошою мамою, правда ж? Я буду хорошою мамою. Так. Дякую. Це, мабуть, твоя могутня несексуальність робить тебе таким чудовим слухачем. Хочу зазначити, що ми цілком у безпеці. Я відчуваю початок чогось.